скільки було у вас? На 15 до Нового року. Пропали він боржуху мене, двері повибивало, все тут повибивало. Гардероб там туди. Приход був ношу робиться. То там приходи були коло хати, то гардероб склався як картонний. Ну, будемо вже своїми силами, щоб тільки хату дало накрити. Ну, гуманітарку, продукти вам тут привозять? Привозять. Чоловік пішов. Купить друге жилье дорого дуже, а так потихеньку будемо. Щось діти поможуть, щось самі. Помагають і гуманітарка, і шифер дали, ну ще там пару шиферин не вистачає, то десь оцю дадуть, бо ми почали одну сторону перекрили, а в нас ще там трошки то не вистачає. Був сарай, там де зерно в мене було, я його винесла туди. На навоз, тому що ми заготавлювали його для худоби, так як ми одноосібники і сіли поле, для того, щоб ну, годувати свою скотину і цим кормила свою сім'ю. На даний момент вже все унічтожене, ви самі бачите, ось чоловік, стінка ця вся була завалена снарядами, воно видно теж, що все розбите. Снаряди ось поприлітали, люцерку ми садили ось теж на городі для худоби, яку ми потім косили і кормили її. І в полі так само ми сіяли люцерку. І, ну, виходить, ми всі тут в селі жили із нашої землі і отримували дохід. Життя продовжується. Нам би тільки поля, щоб розмінували, щоб люди зацепилися за землю, що це наше життя. Хліб вирощувати – це наше життя. Світло проводять, ще залишилися дві вулиці. Торгова є тут підключена трошки, залишилися Миру і Шевченко. А так трошки є світло. Водопостачання у вас, здається, було? Генератором ми воду піднімаємо, привозять нам Первомайка воду, кому треба ще. А так воду бутиліровану привозять, очищену воду привозять. У нас на вулиці Космонавтів стоїть спеціальна ємкость, в яку очищену воду люди получають, набирають у баклажки. Гуманітарна ситуація дуже добра, продуктами забезпечені, водою забезпечені люди, хлібом теж забезпечені, покривалами, одіялами теж, які повернулися люди ось недавно, привезли їм постільну білізну. Сьогодні вже 135 чоловік живе, повернулося в село 135 людей, і на Благодатному 10 чоловік вже живе. Да, і вже повернулися сім'ї з дітками, многодітні сім'ї повертаються, це дуже радує.